Волонтери громадської організації «Бункер-С» щодня працюють у штабі в центрі Тернополя. У понеділок о 8 ранку тут роблять консервацію для захисників України. Це тушкована квасоля з м'ясом. Її готує Любов Жуковська. Жінка приїхала з Миколаєва. У бункері волонтерить майже півроку. Тут квасоля, фарш, цибуля, морква – це пережарено. І ми потім це закручуємо і в автоклаві робимо. І нам кожен день треба 72 баночки, 72 кришки. Це крім того, що це на консерви. А ще нам треба і продукти, і м'ясо, і цибуля, і морква. Ну, багато нам допомагають місцеві люди. З моєї батьківщини, з Миколаївщини люди допомагають, і навіть з-за кордону. Мої родичі теж присилають кошти. І люди, і небайдужі люди. В общем, нам кожен день потребується. Перед тим, як завантажити банки в автоклав, їх потрібно закатати. Це робить Людмила Мащенко. Жінка родом з Сєвєродонецька. Вони додають цю фасолю вже в кип'ячу воду і висипають ці сухі продукти. І воно наразі зварюється. І хлопці мають за невеличкий термін часу вже готову першу страву. Ось. А на другу вони відкрили якусь іншу консерву, собі поїли, і вже в них є цей обід чи вечеря. Щоб зібрати банки для консервації, волонтерки з бункеру С розміщують оголошення біля під'їздів, каже одна з волонтерок Ольга. В кожному під'їзді повішала. І ви знаєте, що є сепаратисти і в наших під'їздах, тому що на другий день вже не було цього. Тільки в нашому під'їзді осталося. А може хтось не встиг прочитати і долучився би до того. А що ви написали? А ви прочитайте. Благодійна волонтерська організація «Бункер-С» звертається з просьбою, хто має лишні банки, 0,5 літрові, 1,5 літрові, 2 літрові, 3 літрові, і готові віддати, будемо дуже вдячні. Зібрані банки, а їх більше 150, вантажить в автомобіль голова громадської організації «Бункер-С» Андрій Крижановський. Банки, це, як відправляємо, то вже ніхто їх з передвоє не повертає. Банки постійно треба. Як збираєте? Оголошення там в Фейсбуці, по під'їздах. І люди зголошуються, хто приносить, до кого треба їхати, привозити. Ну, зараз нагальна потреба – це от світло, комунальні платежі оплатити. Ось світло, вода теж. Балони газу теж зараз, ну, для того, щоб варити тушонки, газу насправді йде трохи багато, і одна заправка, ну, немалі гроші коштує, то 1200 десь так. 30 банок у волонтерський штаб приніс тернополянин Богдан Лопатинський. Крім цього, чоловік накрутив для захисників цигарок. Сьогодні приніс сигарети, самокрутки хлопцям на фронт. 270 пачок сигарет, допомагає підтримкою Олександр Дубовик і небайдужі люди. Процес відбувається по 3-4 години, 5 різними варіантами. 2-3 дня формується, 20-30 блоків. Пачки не стараємося, хлопці, які люди курять, збираємо і долучаємо туди. Якщо є прохання так само, то не викидати пачки, а приносити в бункер це. У вівторок у бункері С жінки ліплять вареники. Сьогодні до справи долучилися 10 волонтерок. Ліплячи вареники, співають пісень. Під копитом камінь тріснув, Соломий ковають, свиснув на разу. Наші військові нас охороняють, вони від нас дають життя. І тому ми тут робимо вареники. Начиняють вареники картоплею та капустою, каже волонтерка Наталія Мельник. Щоб були ситі, щоб були здорові, щоб швидше освободили наш Херсон. Дуже хочеться додому вже. Тут гарно, приймають нас, але хочеться додому, хочеться до Херсону. Хату мою прибомбили, я живу коло Чорнобаївки, село, якраз на лінії зіткнення. Але, думаю, відбудується все і повернусь додому. Вареники варять, а потім висипають у пластикові відра. В одному вміщується приблизно 200 вареників, які заливають смальцем. Так, розповідає волонтерка Марія Назарко, вони зберігаються довше. Будуть для них і шкварочками, так що хай їм там смакує і буде тепліше. Вони викинуть на ті круги, як того.
сьогодні там і піджарують. Приготовані страви, консервацію та речі, які вдалося зібрати в штабі, передають волонтерам, які відвезуть їх бійцям. Забираємо, передають близькі родичі теплий одяг, зараз вже досить похолодало, і також медикаменти веземо, бо власне наші друзі, наші колеги зараз на війні, вони медики самі, і веземо цю всю провізію нашій 24-й бригаді. Громадська організація «Бункер С» допомагає українським бійцям з 2014 року, розповів Андрій Крижановський. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.